Позиція Росії щодо затриманих у Керченській протоці українських моряків залишається незмінною. Про це заявив речник російського президента Дмитро Пєсков. Він додав, спочатку має закінчитися слідство та пройти суд. Йдеться про слідство, яке триває у Москві. Таким чином, Росія поки що відмовляється виконувати рішення Міжнародного трибуналу ООН, який вимагає звільнити 3 українські кораблі та 24 моряків. У МЗС Росії взагалі, кажуть, не визнають право Міжнародного трибуналу з морського права розглядати це питання. Тим не менше, адвокати полонених певні – шанси на звільнення моряків високі. Чому та у який спосіб Москва може звільнити українців, ми спитали в адвоката Іллі Новікова. Ми сподіваємося на те, що Росія, російська влада знайде шлях до виконання цього рішення. Коли ми чуємо, що Росія відмовляється визнавати це рішення, ми сподіваємося, що все ж таки Росія не піде на те, щоб порушити міжнародне право, і що помімо цих заяв буде знайдено будь-який шлях. Наприклад, якщо кримінальну справу буде скасовано, якщо слідство прийде до висновків, що там немає складу злочину, будь-який варіант нас повністю задовольнює, якщо це веде до фактичного звільнення наших людей. Я чекаю, що принаймні буде знайдено якийсь вихід, наприклад, буде скасовано запобіжний захід, наприклад, морякам буде дозволено виїхати додому. Але це не наша робота, це не наша справа вигадувати такі варіанти. Це зараз вже в російській владі повинна боліти голова про то, як не потрапити в найгірший варіант при невиконанні цього рішення. Ну, ще ніхто не ризикував так, щоб не виконувати це рішення. Є багатьох варіантів. Наприклад, ми можемо сподіватися, що в такому разі буде накладено нові санкції. Може бути заборонено російським кораблям входити до портів тих країн, які погоджуються підтримати українську позицію. Може бути так, що Росія втратить можливість звернутися до цього механізму, до морського трибуналу, в разі, якщо російські кораблі або російські моряки будуть затримані в інших портах, портах інших країн. Є багато варіантів, але все ж таки є надія, що Росія не дійде до той межі, де застосовування таких заходів буде необхідним.